Едем. Відчуй життя без алергії. Мої вітання, шановні друзі. Мене звати Василь Пихньо. Продовжуємо спеціальний ефір на хвилях радіо НВ. Закликаю вас також долучатися до перегляду в вигляді стріму нашого ефіру на YouTube-платформі сторінки радіо НВ. Підписуйтеся, пишіть коментарі, підтримуйте нас своїми вподобайками, тому що далі ми, звісно, говоримо про війну. Звісно, говоримо слава нашим повітряним силам, зокрема і їхній протиповітряній обороні, складовій повітряних сил, за те, що в небі України за минулу ніч було знищено 6 російських кінжалів, 9 калібрів та 3 балістичні ракети. Такими є основні підсумки роботи систем протиповітряної оборони нашої держави. Отже, далі будемо спілкуватися про ситуацію і на полях нашої оборони, і на полях, я би так сказав, дипломатичної оборони України проти Російської Федерації. Із Тарасом Березовцем, це офіцер першої окремої бригади спеціального призначення імені Івана Богуна. Пане Тарасе, мої вітання вам. Вітаю, пане Василю. Як вам робота української системи протиповітряної оборони? Я думаю, що вражаюче, що всі насправді вражені ефективністю того, як українська ППО кожного разу збільшує відсоток збитих російських ракет. І я нагадаю, що це перший взагалі в історії випадок, коли були збиті російські крилаті ракети «Кінжал». До того це не вдавалося нікому. Перший «Кінжал» був збитий в цьому місяці, в травні. А останні 6 були збиті цієї ночі. Ну і треба сказати, що це вже 8-ма атака за травень місяць противника. Фактично через день відбувається ця атака. Сьогоднішня атака стала найбільш масованою. Відбувалася одразу з 3 напрямків: з півночі, з півдня і сходу. Противник задіяв максимально короткий час, здійснив запуски, сподіваючись застати українську систему ППО зненацька. Але бачимо, що операція Гойда провалилася з тріском. Знаєте, я зараз зацитую радника міністра оборони України Олексія Копитька. Він у себе в телеграм-каналі дуже цікаві речі написав щодо логічності, логіки таких обстрілів в столиці України. Він пише: поки що найлогічніше пояснення нічного обстрілу – це те, що у бункері прочитали про те, що у Києві бегемота випустили у літній вольєр, і саме від таких заздрощів було дану команду обстрілювати зоопарк. Або ж є інший, ну це, звісно, жарти жартами, але є серйозні причини того, чому можуть відбуватися обстріли. От пан Копитько припускає, що на 16-17 травня був анонсований приїзд до України спецпредставника Китаю, і ось напередодні, відповідно, Росія вирішила лупанути по Києву, відповідно, аналогонітними кінжалами. Чого раптом? Є у вас якісь міркування з цього приводу? І чи пов'язуєте, чи можете пов'язати ці події? Ну, очевидно, що ці події жодним чином не пов'язані. Ключова причина, чому Росія вдалася до цього масового ракетного обстрілу, вона намагається знищити системи сучасні, які ми отримали від союзників, які ми сьогодні закритий повітряний простір української столиці, першу систему Петріот. От і друга причина, очевидно, теж це помста за Брянський розгром, коли були знищені 2 російські гелікоптери Мі-8, а також 2 літаки Су-34 і Су-33. Тому Путін безперечно ожидає помсти, але все ж таки ключова причина полягає в тому, що противник за будь-яку ціну намагається, це вже не перший обстріл, намагається знищити системи Петріот. Ну і треба сказати, що сьогодні з'явилося відео, на жаль, в кращому випадку несвідомих українських громадян, а в гіршому випадку, ну, з ними будуть розбиратися українські спецслужби, які засвітили місце запуску приблизно. Ракети було дуже чітко видно, це на відео. Міністерство оборони, Генштаб кілька разів попереджало українців не викладати події в жодному випадку, не ділитися у соціальних мережах, але бачимо, що до кінця людям доходить до їхнього розуміння важливість цього. Тому що якщо ці системи не зможуть виконувати свої завдання або будуть знищені противником, такого як сьогодні 100% збиття ракет не буде. І наступним ця ракета може прилетіти на голову тим, хто викладав ці відео. Нагадую, що ми спілкуємося з Тарасом Березовцем, офіцером першої окремої бригади спеціального призначення імені Івана Богуна. Хочу звернутися до вашої, так би мовити, цивільної професії, Тараса, до такого політолога, власне, більше до цієї стезі. От як ми говоримо, очікуємо приїзду китайського спецпредставника. Він збирається і до Москви, і до Києва, і до країн Західної Європи. Що може привести цей представник, якщо виходити ось такого політологічного аналізу і виходячи вже з військової аналітики? Ну, я думаю, що мені буде трошки неправильно зараз давати оцінки
політичні складові цього візиту, тому що спецпредставник Міністерства закордонних справ Китаю Лі Хуей, колишній посол в Росії, він був послом 10 років і закінчив свою каденцію тільки в 2019-му. Безперечно, краще знає Росію. Я не думаю, що в нього є глибоке знання процесів в Україні. Ну і безперечно, що він буде дивитися на призму того, що відбувається у нас через не тільки китайські окуляри, але через російські, на жаль. От позиція Китаю, яка полягає в тому, щоб знайти свої бонуси від цієї війни і особливо укладення миру, а вона є абсолютно всім очевидною, і вона не повинна нікого вводити в оману. Тому намагання Китаю зіграти зараз роль миротворця, от ми могли б його вітати, якби не двозначність позиції офіційного Пекіна стосовно цієї війни, яку він навіть війною не називає. Він називає українською кризою або конфліктом, уникає, як і Росія, до речі, в своєму офіційному вжитку слова «війна». От, ну і двозначність позиції полягає в тому, що Китай в формулі 12 пунктів миру, так званий мирний план Сі Цзіньпіна, скаже про повагу територіальної цілісності, але з іншого боку Китай ніде не засуджував окупації Криму, Донбасу і ніде не засуджував російські злочини окупації нових територій. Тому з цієї точки зору Китай не має, безперечно, в першу чергу, морального права виступати посередником в цьому регулюванні, але він може допомогти. Яким? В першу чергу Китай має здійснити тиск на Росію, припинити обстріли цивільної інфраструктури, як мені дотримуватися, якщо це можна сказати, випадку з Росії, правил ведення війни, а вони існують за. Ну і в підсумку змусити Путіна сісти за стіл переговорів. Ну, чесно кажучи, мені, я не зовсім впевнений, що для Росії, для нинішнього її стану, це можна говорити як про країну, яка готова будь-чого притримуватися, будь-яких правил війни, які справді існують. Тут з ними папір не вартий того, щоб про щось домовлятися. Втім, зараз відбувається, завершується, почевидь, візит президента Зеленського до країн Західної Європи і до наших головних союзників, саме європейських союзників, в контексті постачання зброї, в контексті політичної підтримки. Розпочав цей візит президент у Італії, завершує його в Великій Британії. І відтак ми маємо вже дуже хороші і цікаві новини. Зокрема, Велика Британія погодилася навчати українських пілотів на F-16, почне таку роботу здійснювати з літа. Велика Британія, про це вже офіційно було повідомлено. Хоча це, до речі, не новина, тому що з часу візиту президента у лютому Ріші Сунак обіцяв, що будуть готувати українських льотчиків, а от зараз просто це все формалізували, так би мовити. Але загалом ми спостерігаємо дуже значні пакети допомоги. 2,7 мільярди від Німеччини, в числі яких і бойові машини піхоти, в числі яких і постачання танків, і IRIS-T, системи протиповітряної оборони. Британія надасть Україні безпілотники далекобійні з радіусом ураження 200 кілометрів. І в мене особисто склалося враження, що це не на ось той наступ, який планується найближчим часом. Це вже гра на перспективу, тому що зараз багато наших офіційних спікерів говорять, що нам доведеться, і це логічно, проводити не одну наступальну дію, а декілька. І вже почали партнери працювати на цю перспективу. А яке враження за цими візитами склалося у вас? Пане Тарас, не чути вас, щось якісь перебої зі зв'язком. Так, то яке склалося враження у вас від цих візитів і цих пакетів допомоги? Дуже важливі візити президента. От президент на сьогоднішній день здійснює дуже важливий комплекс переговорів із західними союзниками, які стосуються надання нам західної зброї. І ми бачимо, що є великий успіх зараз і на німецькому напрямку. Найбільший пакет допомоги федеральний уряд Олафа Шольца надав на суму 2,7 мільярда євро. Так само це стосується зустрічі президента в Великій Британії. Що стосується того, коли буде використана ця зброя, це буде вирішувати Генеральний штаб. Це, знову ж таки, залежить від термінів постачання цієї зброї, в першу чергу. І від того, для чого вона буде використовуватися. Як ми знаємо, формальні і неформальні обмеження на використання зброї союзників на території Російської Федерації. До сьогоднішнього дня ми її ніколи там не застосовували. Ми використовуємо західну зброю виключно по своїй території, там, де знаходяться окупаційні проти
Тому безперечно, це зброя не на одну наступальну операцію. Ми розуміємо, що в ході лише однієї наступальної операції звільнити всю територію України не вдасться. Це треба розуміти. Також треба розуміти, що це війна, це марафон, а не спринт. І нам доведеться, ну вже по суті, ми маємо бути готовими до того, що ця війна буде тривати не місяцями, а очевидно, як мінімум ще один рік. Як мінімум ще один рік. Якщо раптом не станеться якогось форс-мажора. І тому вся ця зброя наступального характеру, в першу чергу, має бути задіяна розумно. От. І я думаю, що ми маємо, зрештою, працювати з партнерами над тим, щоб отримати дозвіл на використання цієї зброї по військових, виключно військових об'єктах на території противника. Чому, наприклад, ми маємо не маємо завдавати ударів по литовичах в Білорусі, з яких піднімаються літаки, які завдають ударів по наших мирних об'єктах? Ну, питання риторичне. Тому це лише питання часу, коли відповідний дозвіл на застосування цієї зброї на території Білорусі і Росії. Тобто це лише питання певного часу. Знаєте, ми зараз, підсумовуючи візит президента до Великої Британії, говоримо, що справді найбільш така революційна новина це стосується підготовки українських льотчиків зліта на F-16. І знову виходить, Британія бере лідерство на себе в питанні сміливості, відважності, переходу ось цих умовних червоних ліній щодо постачання озброєння, щодо навчання наших бійців. Раніше це було продемонстровано танками. Після челенджерів почало литися ось та, що ми зараз називаємо бронетанкова коаліція, почала формуватися більш активно. Storm Shadow, ракети дальнього радіусу ураження, вони були виділені Великою Британією і навздогін вже до Великої Британії. Франція реагує. І тепер F-16. Вочевидь, теж британці, знаєте, такими є першовідкривачами у цих процесах. Звідки така сміливість і чому вона є у британців? Тому що це є в національному характері Британії, вони завжди були такими, і вони завжди вели не тільки загарбницькі війни, так вони були нацією конкістадорів в певному розумінні. Але британському характеру, в першу чергу, характерне благородство, характерна людяність і гуманізм. І є безліч прикладів історії, коли армія Великої Британії рятувала цивільних, в тому числі цивільних інших країн. Тому, по-перше, це їхній характер. По-друге, це їхні національні інтереси. Свого часу Черчилль сказав, що у Британії немає інших союзників, крім армії і флоту. От так сталося, що зараз Велика Британія розуміє, що Росія представляє її союзники, в першу чергу Іран, представляють величезну небезпеку для національних інтересів Британії. І тому вони розглядають цю війну не як виключно війну України з Росією, але війну для себе. І тому вони так активно включилися. Просто британці, вони більш прямолінійні. Тобто інші нації це теж усвідомлюють. Хіба цього не розуміють французи, італійці чи німці. Все це розуміється. Але там є певна історична традиція, дипломатичне ухвалення рішень неквапливим чином. Плюс дуже великий чинник Росії. В Британії російський чинник теж присутній. На жаль, довгий час вона була прихистком для брудних грошей російських олігархів. Але політична воля змінює все. І тут треба віддати належне і нинішньому прем'єр-міністру Ріші Сунаку, і його попередникам, першу чергу Борісу Джонсону, який здійснив низку дуже важливих кроків для того, щоб зменшити максимально російський вплив в Британії і почати завдавати точкових, але дуже болісних ударів по фінансовій імперії Путіна і його поплічників. Поговоримо тоді в такому випадку про моїх колег, ваших колег в цивільному житті, журналістів, західних видань, тому що ви на своїй військовій службі, ви, пригадую, часто супроводжували саме західних журналістів, американських, або що під час, наприклад, на деокупованих територіях Харківської області, коли в нас там пройшли успішні наступи. Отже, Washington Post, американське видання, поважне, відоме, воно вийшло з доволі такою, якби її правильніше, так дипломатичніше висловити, ну,
цікавою, м'яко кажучи, публікацією, яка викликає в нас чимало запитань. Напередодні з'явилась так ця публікація щодо контактів лідера ватажка вагнерівців Пригожина із українським головним управлінням розвідки, щодо, мовляв, темою цього контакту було: українські військові, ви дозвольте вагнерівцям зайти і взяти Бахмут, а я вам здам позиції російського війська. І це викликало хвилю обурення. Що цікаво, хвилю обурення як в Україні, так і в Росії щодо такого факту. І, наприклад, в Україні я бачу, багато коментаторів говорять, що це, ну так, сіло в калюжу. Washington Post опублікувавши таку публікацію. Давайте розберемося. Ви взагалі вірите в те, що такі контакти були можливими? Давайте так використовувати. Питання віри, це стосується, знаєте, можна вірити в Бога або не вірити. В даному випадку ми можемо користуватися виключно фактами. Видання Washington Post і автори цієї статті, одну з них я дуже особисто добре знаю, багаторазово відвідували деокуповані території. Ізабель Хуршудян, це не та, який буде послуговуватися неперевіреною інформацією. Вони посилаються дуже чітко на злиті досьє американської розвідки. Тобто ця інформація вже як мінімум була верифікована, вона з певного джерела, не звідки. Конкретно джерело американської розвідки. Ми не можемо коментувати без жодних операцій, які проводять українські спецслужби, в тому числі на інших територіях. Але ми розуміємо, що масштаб сьогодні ГУРа набагато збільшився, так само, як і реал їхньої діяльності. Вони зараз активно діють. Ми пам'ятаємо блискавичну операцію, яку зараз вже забули, українського воєнного спецназу, який евакуйовував громадян багатьох країн, в тому числі США, Великої Британії, в Афганістані, коли таліби захопили владу, і вони це зробили. Ми зараз активно починаємо діяти і на Близькому Сході, і в Африці. Тому та інформація, яка міститься в статті Washington Post, яка стосується зустрічі Пригожини з українськими розвідниками декілька разів на території Африки, це могло бути здійснено безперечно. Пан Пригожин має абсолютно легальні можливості, спокійно, маючи великий ринок для Вагнера в Африці, інкогніто під чужими документами вилітати для конспіративних зустрічей з представниками інших розвідок, в тому числі і української. Чи спроможна українська розвідка на проведення таких операцій? Безперечно, спроможна. Зараз відомство Кирила Буданова доводить, що вони здатні проводити величезні операції, багато з яких, про які ми дізнаємося тільки багато років після завершення цієї війни. Тому я би не недооцінював все ж таки цієї інформації, не зневажав її. Але безперечно, що вона потребує додаткових фактів. Але ще раз повторюю, ми не можемо ні підтверджувати, ні спростовувати. Так само, як видання Washington Post висловлює свою версію, але з посиланням на дуже надійні американські розвідки. Очевидь, це така дуже цікава інформація, вона не впевнений, що вона є шкідливою саме для української розвідки, тому що це, напевно, нормальна робота для розвідки, виходити на різні джерела, дізнаватися, черпати інформацію і тому подібне. А ось для самого Пригожина, для його персони, і я це вже бачу зараз в російських медіа, в російських телеграм-каналах, ця інформація є супершкідливою, яка робить з нього фактично, ну, такого собі колаборанта, який домовляється про щось там закулісно із ворогом. Його імунітет, а ще й з огляду на ситуацію у Бахмуті, вочевидь, може найближчим часом завершитись. Як гадаєте? Ну, я скажу так, поки, дивіться, російська розвідка все це бачить, і от уявімо, що ця інформація відповідає дійсності. Які дії російської розвідки? Відповімо, вони мають серйозні підстави вважати, що Пригожин міг за їхньою спиною домовлятися з українською розвідкою. Чи його за це треба прибирати зараз? Очевидно, що ні, тому що операція в Бахмуті не завершена. Компанія ЧВК Вагнера великою мірою орієнтується на його персону. Ну, він її зробив таку, Пригожина центрично. І тому він не просто менеджер, а тільки публічна особа, а людина, яка знаходить і гарантує фінансування і лояльність цих найманців. Якщо зараз прибрати Пригожина, хто знає, як себе поведуть командири оцих так званих африканців, російські найманці, які багато років воювали в африканських країнах, це елітна частина. А чи не знімуться вони з фронту? Чи раптом вони не здадуться в полон по батальйонна підрозділам ЗСУ? Ну, все можливо, насправді. Тому прибирати Пригожина зараз дуже-дуже небезпечно. Вони будуть чекати завершення Бахмутської операції. І поки Пригожин зберігає боєздатність ПВК Вагнера, я думаю, що ним нічого не трапиться. А далі, можливо, все. В принципі,
в традиційно російському дусі їхніх спецслужб. Отруєння, авто чи авіакатастрофа, ну це організувати для них, ми знаємо, не проблема. Хоча випадки з тим же Олексієм Навальним показують, що у них трапляються зараз серйозні провали в організації замахів. Знаєте, насправді дуже цікаво спостерігати, і для нас це великий плюс, що вони, як ті павуки у банці, починають між собою гристися. Там одні депутати заявляють, що, мовляв, кадрові російські військові не вздумайте переходити на сторону вагнерівців, бо вам загрожує ув'язнення до 15 років. Вагнерівці у відповідь кажуть, що вони зроблять з тими депутатами, якщо Росія програє, а вона безсумнівно програє. Справді, як ті павуки у банці, вони себе там поводять, і це добре для нас. Мені цікавіше, от у контексті цієї історії Пригожиним, з його конфліктами публічними, те, що каже командувач сухопутних сил Збройних сил України Олександр Сирський, він якраз відвідав Бахмут і сказав, що вагнерівці залізли до Бахмуту як щурі у мишоловку. Чи можемо ми очікувати, давайте так, ваші очікування з вашою розумінням оперативної ситуації? Не знаю, де зараз є підрозділи бригади, де ви служите, бригади спецпризначення першої окремої. Втім, чи є підстави сподіватися на те, що у Бахмуті може відбутися серйозний злам ситуації, включно там з оточенням пригожинців, взяттям їх у котли, в полон або інших частин російської армії, або що? Ось вся ця ситуація, як ви її бачите зі свого боку вже офіцера Збройних сил України? Не можемо коментувати операції, які тривають на сьогоднішній день. Ми знаємо, що ситуація в Бахмуті залишається вкрай складною і напруженою. Протягом останніх місяців, починаючи ще з минулого року, вона фактично не міняється. Щодня там відбуваються надзвичайно важкі, складні бої, і ми не можемо коментувати ні задумів сухопутного командування і генерального штабу, і термінів, тим більше проведення цих операцій. Я тільки можу сказати, що все відбувається так, як собі запланував командувач Збройних сил України генерал Валерій Залужний і командувач сухопутних військ Олександр Сирський. Все буде відбуватись за цим планом. Противник, фактично, йому нав'язана боротьба, йому нав'язан характер бойових дій в Бахмуті, який він змушений виконувати, тому що вони не володіють на сьогоднішній день повною ініціативою. Вони швидше завдання сил оборони, і от книжки, які були підготовлені натівськими спеціалістами, вони кажуть, що головне завдання оборони в першу чергу це зробити так, щоб противник пішов туди, куди вам треба, і коли вам треба. Тобто він має йти заздалегідь запланованим вами маршрутом. І тому українські сили оборони це завдання фактично виконали. Противник завжди, в більшості випадків, рухався саме туди, куди було заплановано нашим командуванням. І, до речі, от нещодавно блискавична операція, коли зникли два полковники російської армії, один комбриг російської мотострілецької бригади, а інший так званий політрук, теж за ні полковника. Це є безпрецедентною поразкою для росіян, тому що наші підрозділи зайшли на КСП, командно-спостережний пункт противника. Тобто прорвалися не просто в траншеї, а потрапили в Святая Святих. І був знищений один з штабів російської мотострілецької бригади. Для них це величезна втрата. І вона показує вразливість їхніх позицій. От. І це приблизно такий натяк, я не буду більше розкривати, натяк те, на що спроможні українські сили оборони на Бахмутському напрямку. Ну що ж, друзі, підтримуємо Збройні Сили України надалі і своєю холодною головою, і, звісно, донатами, підтримкою Збройних Сил України, як тільки можемо. Не лише Збройних Сил України, Нацгвардії, прикордонної служби, усіх тих підрозділів, які зараз складають сили оборони нашої держави. Це був Тарас Березовець в ефірі Радіо НВ, офіцер першої окремої бригади спеціального призначення імені Івана Богуна. Спасибі вам, Тарасе, бережіть себе та вітання побратимам. Ну а наш ефір Радіо НВ триває. Повернемося до обговорення у цій студії з Євгеном Диким уже після випуску новин. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.